Дорогі друзі, учні, вчителі, батьки, шановні гості! У травні, коли розквітають яскраві квіти і лунає пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято останнього дзвоника. Це свято радісне і одночасно сумне. Радісне, бо сьогодні останній дзвоник, попереду чудові літні канікули. А сумне, бо сьогодні дзвоник останнє лунає для наших 11-класників. На веснянім видноколі зайняла зоря. Свято в школі, свято в школі. День останнього дзвінка. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними і наше свято. День останнього дзвінка. Ми отут як одна родина. Тата й мама, вчитель я. Тож хай квітне моя Україна, як єдина і мирна сім'я. Ось сьогодні зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас. Листя ж музика в небо гучніше. Добру пору лунай, добрий час. Вище голови, діть веселіше. Ми вже всі чекаємо вас. Одинадцятий А-клас. Керівник Супруненко Наталія Віталійна. Вчитель вищої категорії. Вчитель-методист. Член спілки художників України. Класний керівник Вітковська Наталія Львівна. Художники-педагоги. Вітковська Наталія Львівна. Давидова Тетяна Володимирівна. Одинадцятий Б-клас. Вчитель вищої категорії. Класний керівник Фурманова Ніна Степанівна, художник-педагог, свідок Ольга Геннадівна, Троценко Віктор Григорович, Живоцков Олег Олександрович, Бобков Іван Володимирович. 11-й В-клас, відмінник народної освіти, класний керівник Саченко Тамарія Георгіївна, художники-педагоги, заслужений діяч мистецтв України Авраменко Олена Іванівна, Нужна Людмила Олексіївна, Бабенко Наталія Миколаївна, Закревський Василь Васильєвич. Лінійка присвячена на закінченню навчального року і свято останнього дзвоника вважається відкритою. Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив і юності надії. Нехай щастить вам, друзі, у путі, і хай здійсняться світлі ваші мрії. Весна буяє в зелені в цвіту, оновлюється вся наша країна. Своє майбутнє, зміну молоду, сьогодні вас вітає Україна! Слово для привітання надається директору школи, заслуженому діячеві мистецтв України Авраменко Олені Іванівні. Доброго ранку, рідна школа!
Доброго ранку, моя улюблена шкільна родина. Я вітаю вас цим прекрасним, традиційним для кожної школи і, звичайно, для нашої школи святом останнього дзвоника. Дійсно, воно радісне для більшості, хто стоїть на цій лінійці, бо попереду прекрасний, улюблений наш літній пленер, тільки творчість, тільки фарби, а далі взагалі канікули, але трошки сумний і складний для наших випускників. Взагалі, закінчився дуже складний навчальний рік. Складний, буремний, історичний для всієї України. Традиційно ми говорили, що він складний для випускників, але так склалося, що вся Україна цей рік навчальний складала теж іспит на державність, на мужність, на терпімість. Україна витримала. І я думаю, що такі прекрасні діти, які стоять тут, які виходять з нашої школи, будуть і далі високо тримати прапор України. Я щиро вітаю наших випускників і хочу побажати, щоб ваші найзавидніші мрії обов'язково здійснилися. А для цього треба дуже-дуже хотіти і дуже багато працювати. Ви про це знаєте. І ви це вмієте, навіть коли трошки лінувалися в школі. Я думаю, що ваші мрії обов'язково здійсняться. Зараз відкривається широкий путь в ваше велике творче життя. Я бажаю вам доброї долі, любові, наснаги. Хай ваше прекрасне мистецтво несе тільки добро для всіх людей. Вітаю всіх зі святом. Батькам бажаю терпіння, здоров'я, наснаги, бо наших дітей дійсно трошки важкувато витримувати, але ми їх за це і любимо. Вони найкращі, найулюбленіші, найкрасивіші, найталановитіші. В добру путь, випускники, в добру путь, літні канікули. Вітаю всіх ще раз. Скільки теплих слів привіту хочеться для вас сказати. Скільки щастя, скільки сонця вам усім у руки дати. Слово має класний керівник 11 А класу Вітковська Наталія Львівна. Добрий день, шановні батьки, шановні вчителі, шановні випускники і ті, котрі ще будуть вчитися в нашій школі. Вітаю всіх з цим святом останнього дзвоника. Звичайно, зараз я буду казати слова своїм випускникам. Це до них зараз буде. У мене для вас дві новини. До речі, обидві гарні. Перша новина. Після цього, коли пролунає останній дзвоник, ви перейдете в інший статус. Ви вже більше не будете учні нашої чудової, унікальної школи. Але є ще і друга новина. Після того, як пролунає останній дзвоник, ви переходите на іншу, новий шлях у житті. Ви перестаєте бути учнями, ви стаєте просто молодими людьми. І люди, які будуть дивитися або розмовляти з вами, дивитися на ваше мистецтво, вони теж будуть позитивно мислити. Хочу вас поздоровити з днем закінчення нашої школи, школи імені Тараса Григоровича Шевченка. Нарешті ви пройшли той перший шлях навчання, перший етап. А подальше все залежить тільки від вас. І хочеться вам побажати у цьому світлому, мирному шляху, щоб всі вас, ви б не забували школу, всі вас пам'ятали, і щоб у вас було завжди натхненність, наполегливість, щоб все було найкраще. Вступайте всі до вузу
і щоб ви прославляли нашу школу. Все найкраще. Слово від батьків надається Кополь Наталії Володимирівні. Добрий день, шановні друзі. Я від імені батьків, випускників, я в першу чергу хочу подякувати нашому шикарному, просто педагогічному колективу, всім учителям. Ми краще за всіх знаємо, наскільки складні наші діти. І дуже велика дяка всім учителям, які поблажливо і так по-доброму відносилися до наших дітей. Я не знаю, як складеться доля всіх дітей. Може, хтось не стане художником. Але оце іскра творчості, яка тут виховується в цій школі, вона залишиться з вами на все життя. Чим би ви не займалися в житті, оця творчість вам буде допомагати. І буде робити ваше життя яскравим і цікавим. Шановні випускники, вас вітають наймолодші учні нашої школи. Дорогі випускники, від наймолодших учнів нашої школи шлемо вітання найкращі свої. Родину шкільну не забудьте ніколи. Школа – це мати, ведіть її. Ого, як ви повростали! Дорослими, якими стали! І уявити не можемо ми, що ви малі колись були. Вам побажання шлем дитячі. Бажаємо щастя та удачі, та ще здоров'я зачим вам, усім випускникам. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час. Хай мрії всі ваші здійсняться, щоб ми раділи всі за вас. Дзвінок шкільний для вас прощальний, небес блакитних бирюзам. Весняний бал, урок останній, прозоре на очах сльозам. Thank you.
А зараз 11 класники вітає 5 класників. Усі сьогодні вітають наших випускників, але їм теж є що сказати. Дні весни прощальної зустрів наш дружній клас. Шлях пори навчальної світлим був у нас. Завтра до побачення. Це сім'я жить нам. Рідні нам призначення принесе нам. Спасибі вам, мої вчителі, за труд важкий, недоспаній ночі. Вклоняємося до самої землі, за лагідні, усміхнені очі. Спасибі, дорогі вчителі. Ця останнього дзвоника мить, мов хвилина для нас пролетить. А у спогадах радість та смуток у минулому школа для нас. Заспівай нам дзвіночку востаннє. Побажай, щоб в житті всі здійснились бажання. І нехай завтра ми розлетимось по світу. Школу рідну свою не забудем до віку. Здавалося, що 11 років – багато. Ніхто й не думав, що так швидко промайнуть. Тепер нам хочеться, щоб перенесли свято. Хоча б тиждень в школі ще побудь. Ми пройдемось по школі ще не раз. І зазирнем у рідний клас. Все пригадаємо до останньої дрібниці, щоб в пам'яті залишилось у нас. Як підемо ми зі школи у світи широкі, вчителі спокійно зможуть проводити уроки. Та якби були усі ми надто вже скотечні, ви б із нами нудьгували, це вже безперечно. Тож велике вам спасибі за усі турботи, ми яскраві очі видні вашої роботи. Висловлюємо щиру подяку всім співробітникам гуртожитку. Ви опікувалися та допомагали нам. Дякуємо Вірі Йосифі, Інні Миколаївні, Катерині Медоїловні, Наталії Борисні, Валентині Андріївні, Валентині Володимирівні. Право дати останній дзвоник надається учням 11 класів Сушицькому Олександру і Піщук Марісі. І учениці 5 класу. Щоранку впродовж 11 років кожного вела стежина від батьківського порогу до шкільного. А тепер ця стежина поведе вас у самостійне життя. І все життя поруч із вами стиме ваша доля, якою вона буде, залежить від вас. Ми ж бажаємо вам тільки щасливої долі. Урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою. Ну, папа.
Давайте сюда, смотрите, пусть. Она уже